Вітаю в ефірі телеканалу «Відкритий», працює прес-центр. В студії з вами я, Наталія Гейман. І сьогодні, 30 липня, відзначається Всесвітній день боротьби з торгівлею людьми. В прес-конференції бере участь Владислав Рахманов, начальник відділу сімейної гендерної політики та протидії торгівлі людьми Дніпропетровської облдержадміністрації. Доброго дня. Доброго дня, пані Наталія. Розповідайте, що це за день, як давно він відзначається і що і передувало до такої дати? Ну, передувало до такої дати кількість злочинів, які пов'язані у цій сфері. За дослідними даними експертів міжнародних, обсяг грошовий в цьому кримінальному злочині близько від 30, називають різні цифри, до 150 мільйонів. Тому був попередній план генеральний по боротьбі, Міжнародний комітет при Організації Об'єднаних Націй зробив доклад у 2010 році і у 2013 році. На реалізацію плану дій з цього було визначено Генеральною асамблеєю ООН у грудні місяці 2013 року започаткувати 30 липня кожного року Всесвітнім днем боротьби з торгівлею людьми. Саме в цей день, ну це міжнародне свято, але свято не в тому вигляді, що там його святкувати, а для того, щоб привернути увагу міжнародної спільноти про те, що зусилля всіх країн повинні бути зосередені на те, щоб злочинцям, які вербують людей, які знущаються, які зробили сучасне рабство в 21 віці, не було легко працювати, для того, щоб люди скоординували всі країни і боротьба була зусиллями всіх країн, а не когось одного. Тому що це міжнародний злочин, кордонів його немає, і це проблема для будь-якої країни. Не люблю і багато хто вважає, я так вважаю, що статистика в таких питаннях недоречна, тим не менш, я так розумію, цифри кричущі по цим злочинам. Ну, дивіться, статистику ведуть декілька організацій, рахують по-різному. Міжнародні організації рахують, у них одна статистика. Національна поліція інших країн – друга статистика. Міністерство соціальної політики України – третя статистика. Да? Ну, щоб були зрозуміли, чому різні статистичні дані, ну, щоб розуміли, по-перше, ну, це ставлення держав до цього злочину. Да? От, як кажуть, застрільщиком в цьому можна рахувати Сполучені Штати Америки, тому що вони слідкують уважно за кожною країною, і вони поділені весь світ на три категорії країн, які до їх відношення до злочину як торгівля людьми. Перша, друга і третя. Тож в перший список входять країни, які добре борються, в яких належне законодавство, в яких належний рівень допомоги особам, які постраждали або потерпіли від торгівлі людьми. Друга група – це країни, в яких є законодавство. Вони борються, визнають цю проблему, от, надають допомогу постраждалим особам, але вони є куди рости і працювати в цьому напрямку. І третя група країн – це ті країни, в яких і законодавства немає, і законодавцям, і можновладцям дуже байдуже на цей злочин. Тобто там цей кримінальний злочин дуже розповсюджений, тому що ну, ніхто з ним не бореться. Що стосується України? Україна входить до другої групи. Тобто ми декілька років тому ще перебували ще до другої групи, бо спеціальний список країн, тобто це межа між третьою групою та от другою групою. Ну, зусилля останніх 15-17 років таким чином Україна підсилила роботу в цьому напрямку, і ми з 2018 року вже перейшли до другого списку без додаткового списку, тобто до другої групи без додаткового списку. Це дійсно в тому числі внесок був всіх працівників, які працюють в Міністерстві соціальної політики, відділи, департаменти, районні, обласні, ті, хто працював в цьому, тому що дійсно збільшилась кількість. Тобто у нас введено було законодавство, криміналізовано цю статтю ще з 97-го року. Окремо в Кримінальному кодексі є 149-та стаття, яка безпосередньо визначає злочини кримінальну відповідальність за торгівлю людьми. Наше законодавство, у нас є окремий закон прямої дії, це закон про протидію торгівлі людьми. Його було прийнято у вересні 2000
2011 року, запрацював він з 2012 року. У 2012 року цей просто закон вводив поняття як особа, яка постраждала від торгівлі людьми. Тобто у кримінальному процесі будь-яка особа, яка є визнає за спеціальним слідчим статусом, який надає слідчий, потерпілої особи, де в тому числі і по 149 статті, це потерпіла особа. А саме закон визначив, закон про протидію торгівлі людьми, визначив таке поняття як особа, яка постраждала від торгівлі людьми. От і саме тепер, в 2012 році, 23 травня 2012 року, Кабінет міністрів визначив окремо постанову Кабінету міністрів, в якій було затверджено порядок встановлення статусу особи, яка постраждала від торгівлі людьми. Це дозволило більш в повній мірі реалізовувати положення закону, ті гарантії, які гарантовані законом по протидії торгівлі людьми. Саме статус, тобто визначено було порядок, хто його отримує, хто його надає і які гарантії після цього можна реалізувати особам, які отримали спеціальний статус. Тому що, що стосується статусу у кримінальному провадженні, цей статус за будь-якою статтею спеціальної частини Кримінального кодексу не відрізняється. Це особа, яка є потерпілою в кримінальному провадженні, за будь-якою статтею, вони однакові процесуальні права. Що стосується цього поняття, це було зроблено для того, за специфікою цього злочину і за специфікою цього явища. Тому що не всі постраждалі особи через специфіку цього злочину, раз кажу, не бажають брати участь у кримінальному провадженні. Дуже довгий період їхньої реабілітації для того, щоб воно повернулося до нормального свого життя. І тепер я перейду до статистики, тому щоб ви розуміли, чому я трошки відійшов. Ну так, хотілося б знати, скільки українців. Статистика, міжнародна організація з міграції визначила, що вона рахувала з 1991 року. Визнає, що особами серед громадян України, які постраждали від торгівлі людьми, є, підкреслюю, постраждали від торгівлі людьми, є 230 тисяч осіб. По сьогодні? На січень 20-го, да? Так. От, але з цією статистикою не погоджується Національна поліція України, тому що за їхніми даними це таких осіб приблизно 2000 осіб. Що стосується Міністерства соціальної політики України, з 2012 року окремою теж постановою Кабінету міністрів Міністерство соціальної політики визначено національним координатором в сфері протидії торгівлі людьми. От Міністерство соціальної політики України рахує особи, які отримали статус осіб, які постраждали від торгівлі людьми. Ну, в тому числі там є особи, яким встановили, яким було відмовлено в такому статусі. От станом з 2012-го, після того, як набула чинності постанова 417, про яку я казав, по 2020 рік у нас такі дані, що стосуються статистичних, я їх наведу. От. 1377 було документів на 15 липня подавали місцевими державними адміністраціями для встановлення статусу. 975 особам було і такий статус встановлено. Значить, статус встановлює Міністерство соціальної політики України за поданням документів, які надають місцеві державні адміністрації. От. 301 особі було відмовлено. Що стосується за гендерним складом, то жінок там було 368 осіб, чоловіків 519. Діти складали 88, з них 32 хлопчика, 56 дівчаток. Громадян України серед 975 осіб, які отримали статус, 966. Іноземців – 9. Внутрішня експлуатація – 335 осіб. Транскордонна – 638. Тобто більше осіб постраждали за межами. До яких країн найбільше, з яких країн більше наші громадяни постраждали, в яких країнах, то от за списком, зовут тільки 5 найрозповсюджених, тому що більше 50, то географія, я кажу, майже весь світ, більше 50 тільки по нашій країні, те, що в нас є дані з встановленими статусами. Це, безумовно, Російська Федерація, 294 випадки, внутрішня експлуатація у нас внутрі України теж велика, вона більша, ніж в Російській Федерації, 341, але у нас є випадки 70 зареєстровано за Польщею, Туреччиною 52, 17 Білорусь. Тобто все рівно більше, найбільше було, при тому ці показники, які от що стосуються Російської Федерації, вони були ще до початку війни. Що стосується іншої, зараз на перше місце виходить Польща. Що стосується нашої області, от у нас, Російська Федерація, в Польщі випадки не більш, ніж інші країни. Що стосується нашої області, 2012-2020 рік, 59 випадків, 33 серед них жінки,
26 чоловіків. Це підкреслю, особи, які отримали статус, осіб, які постраждали, да, Мінсоцполітики, і які отримали, звернулися більше. Тому що ну, я особисто опитав більше 100 осіб. За цей час, з 15-го року я на посаді, з грудня місяця, тобто більше 100 осіб пройшли, і 56 осіб серед 59, це особисто, я особисто їх опитував, тобто знаю їхні історії, надавали допомогу. От, і особи отримали статус. Що стосується видів експлуатації, да, найбільш розповсюджена трудова експлуатація. Більш випадків і по Україні, ну, в нашій області трошки десь вони одночасно, ну, найбільш випадки – це розповсюджені види експлуатації. Це трудова експлуатація, сексуальна експлуатація, економічна, психологічна, ну, більше, як правило, це трудова і сексуальна. На третьому місці можна сказати втягнення у злочинну діяльність та використання озброєних конфліктів, особливо після подій 2014 року. Тобто, дійсно, і в нашій області є три особи, які отримали статус. Це були особи, всі були захоплені незаконними озброєними формуваннями на території Донецької або Луганської області. Вони повернулися додому після того, ну, троє були обмінені, і їм надали документи, і вони змогли отримати статус особи, яка постраждала від торгівлі людьми. Да? А що стосується по нашій області, трудова та сексуальна експлуатація майже 50 на 50. Тобто 25 випадків трудова, сексуальна, і 23 випадки сексуальна. Трудова і сексуальна, прошу вибачення, і трудова. І 10 випадків у нас особи, які були втягнені в злочинну діяльність за розповсюдження наркотичних речовин на території Російської Федерації, так звана справа спайсівців, тобто ті особи, які були завербовані на території нашої країни і отримали великі терміни ув'язнення на території Російської Федерації. От таких мешканців нашої області 51 людина. Ті, що відомі, які проходять потерпілому по кримінальній справі, вони визначені потерпілими особами по кримінальній справі, тому що були втягнуті з урахуванням їхнього вразливого становища у злочинну діяльність. От така статистика. Є ще додати? Так, звичайно, можна додати. Не в 5, так, говоріть, він включений. Так, доброго дня. Мене звуть Олена Моргун, я голова громадської організації «Промінь Дніпро». Справа в тому, що громадськість цю проблему підняла в Україні ще дуже давно. Ми працюємо з 1999 року. І в Україні є коаліція громадських організацій, які борються з торгівлею людьми. Що я хочу сказати? Так, держава взяла на себе зобов'язання, держава допомагає людям. Але чому така різниця в статистиці? Тому що ця ситуація латентна. Люди не звертаються. А не звертаються чому? Тому що не розуміють, що це за злочин. Що таке торгівля людьми? От я якраз до спікера, якщо можна, тому що ви ну, вас не видно. Можна ви? Ні. Давайте договоріть, я тоді ще до спікера, бо в мене є запитання. Насправді в людей таке, знаєте, така думка, що це людину схопили, закрили і примусили працювати. Насправді торгівля людьми – це коли людині запропонували роботу, але її обманули, вона кудись переїхала і піддалася експлуатації. Ситуація дуже змінюється. Якщо у світі дійсно більше постраждалих жінок, так було в Україні. На сьогоднішній день, за останні роки, 70% постраждалих – це чоловіки. Причому це буває не тільки з перетином кордону. Зараз збільшується ситуація, коли людей експлуатують всередині України. От, власне, я хочу запитати, дякую вас, пане Владиславе, як стається як люди потрапляють в такі ситуації? Адже 21 століття, така кількість людей, вибачте за таке сленгове слово, ведеться, да, на якісь обіцянки і потрапляють в ці пастки? Ну, можливо, дуже багато людей, і в наших громадян, і в всьому світі, ну, живуть за стереотипами. Розумієте, от стосовно нашої країни, після останніх подій, останніх років, дійсно, економічний стан країни змушує наших співвітчизників шукати кращої долі за кордоном. А там, де за кордоном, там вже закони України не діють. І там люди, коли вони вірять свято про те, що за кордоном буде краще. Але ж там мають діяти їхні закони. От, ну, їхні закони, але їхні закони, ну, дивіться. Кордонів зараз для вербувальників не існує. Мережа
сучасний світ, мережа інтернет дозволяє їм робити таким чином, що вони зможуть звертатися до будь-якої особи, зайти до особисто через телефон, через власний гаджет і інший. Тобто вони один на один ведуть перемови, обіцяють конкретної особі. Та конкретна особа, вона може навіть комусь не скажуть про це, не розповість, куди вона їде. Вони кажуть, от їм обіцяють гарну заробітну платню. Вони в це вірять. Вони не розуміють про те, що немає казкових вакансій, що вони поїдуть туди, вони нікуди не будуть потрібні. Тому ми завжди, ми що можемо з громадськими організаціями, навчаємо посадовців для того, щоб ввели роботу, як вони ввели. Проводимо. У нас семінари, от майже за наші от останні 4 роки прийшло майже 900 посадовців місцевих адміністрацій для того, щоб їх навчити, щоб вони казали про те, що цю проблему як казати. А людина, вона, ще раз кажу, вона не знає. От є сайти, ми кажемо, що 10 правил, які вони потрібно знати громадяни. По-перше, це перевірити країну, є, де там є посольство, щоб знати, куди звертатися. По-друге, щоб вони підписували документи тільки на тій мові, яку вони розуміють. Тому що те, що вони підписують іноземною мовою, вони зачастую не знають навіть англійської мови. Контракти підписують, потім нічого не можуть зробити. Можливо, якщо б вони б зверталися, можливо зробити. Але вони думають, що про те вони підписали, їм показують, вони вірять про те, що це підписали, значить вони повинні цього виконувати. От. Вони повинні на сайтах подивитися, там сайти є 527.org.ua і stoptraffic.org. От на них існують про будь-яку країну адреса, посольство, про те, що для того, щоб легально працювати, потрібна там віза чи ні. Що вони, люди повинні розуміти, якщо вони їдуть, вони повинні знати, що потрібна для роботи віза чи ні. Тому що якщо вони їдуть без і працювати будуть без робочої візи, це буде робота нелегальна і з ними будь-що можна робити, тому що більш можливості буде вербувальників та їхніх господарів нових працювати. І потім вони обов'язково завжди кажу про те, що ніколи не віддавали, щоб оригінали документів для того, щоб документи були в копіях. Один примірник документів, з якими виїхали, були, щоб у їхніх родичів. І обов'язково про те, щоб вони знали родичі, куди вони їдуть. Обов'язково кодова фраза, яка дозволить, якщо їм можливість буде, тому що, як правило, все ж таки засоби зв'язку існують, і вони тепер є для того, щоб почали тоді їхні родичі щось робити для того, щоб повернути людину. Ну, дивіться, добре, якщо людина виїжджає за кордон через посольство, ну, скажімо так, легально виїжджає за кордон, це зрозуміло, бо там в посольствах повідомляють про всякі ризики, правильно ж я розумію? Ну, ну, тобто, ні. От ми з вами повідомляємо. Тут, знаєте, дуже важлива роль засобів масової інформації. Тому що в людей склалися стереотипи, що в основному це сексуальна експлуатація жінок, це буває десь за кордоном. Насправді нелегальна робота – це дуже великий ризик наразитися на те, що тебе будуть експлуатувати, не випускати, годувати обіцянками. І люди не розуміють, що це злочин торгівлі людьми. Тому люди мають знати про те, що така ситуація буває в Україні, така ситуація буває за кордоном. Про це треба не мовчати, говорити, звертатися до правоохоронних органів, тому що до громадських організацій, міжнародних організацій звертаються значно більше людей, ніж до державних організацій. От, пане Владиславе, чому, як ви думаєте, чому так стоїть? Дивіться, одна з причин була це економічна, тому що тільки 4 роки тому внесені були зміни, окремо у нас одною з гарантій держави за законом України про протидію торгівлі людьми, 16 статтею, передбачена виплата одноразової матеріальної допомоги. Її розмір становить 3 прожиткових мінімуми для відповідної категорії постраждалих осіб. І ще в 16 році цей розмір був 1300 гривень. І люди, коли потрапили в сексуальну трудову експлуатацію, вони розуміли, що 1300 гривень, за цих їм потрібно буде звернутися опять і знову розповідати про цю психологічну травму могла бути повторною, і вони взагалі не хотіли звертатися. Але позиція була Міністерства соціальної політики,
нас відповідальних осіб, тому що в кожній місцевій адміністрації є особа відповідальна за організацію процедури встановлення статусу особи, яка постраждала від торгівлі людьми, і відповідний структурний підрозділ, то для того, щоб з людьми працювати. І от ми зусиллями все ж таки довели до того, що, ну, по-перше, закон про державний бюджет встановлює прожитковий мінімум. Він зріс за останні роки. От з 1 липня 2020 року просто наведу категорії розмірів цих одноразових грошових допомог. Тобто от з 1 липня то, що встановлено, зміни підвищено прожитковий мінімум. Для дітей віком до 6 років розмір одноразової грошової допомоги 5577 гривень. Діти віком від 6 до 18 років – це найбільша категорія, яка найбільший, ну, розмір цієї одноразової грошової допомоги – 6954, майже 7 тисяч гривень. Для працездатних осіб, а це саме розповсюджена кількість осіб, які отримують допомогу за статистикою, 6591 гривня. І не особи, які втратили працездатність, у них 5136 гривень, тобто більше стало. Крім того, ми співпрацюємо з громадськими організаціями, центрами зайнятості для того, щоб особи, які постраждали від торгів людьми, зверталися з офіційною допомогою, дійсно комплексно їм надавати допомогу. Громадські організації збоку надають, в них фінансові можливості інші, кращі, і завдяки тому, що, ну, таких осіб ще не дуже багато, тоді вони можуть дійсно надати більш суттєву допомогу. Крім того, центри зайнятості теж дають безкоштовне працевлаштування, а ми орієнтуємо осіб, щоб вони відкривали по можливості власну справу, і завдяки тому, що громадські організації можуть їм придбати засоби, за якими вони будуть заробляти собі на прожиття, а коли вони відкривають власну справу, їм річний допомогу державну по безробіттю сплачують. Таким чином, от наші там 6,5 тисяч, плюс десь порядка там, ну, до 10 тисяч гривень громадська організація може надати, та плюс річна допомога, це вже інше. І людина отримує у цьому випадку, якщо вона дійсно хоче працювати, тому що там різні випадки бувають. Ну, людина, яка дійсно хоче, вона дійсно після цього отримає грошову підтримку. В них є засоби, якими можуть працювати, їм не потрібно брати кредити, у них немає тоді вже боргової ніякої кабали, вони можуть працювати, ті, хто вміють, вони на Україні можуть теж заробляти. І в нас з пані Оленою дуже багато прикладів, тому що наші особи, які отримали допомогу, працюють, вже не їдуть заробляти. Ну, я сподіваюся, час нашого ефіру вже вичерпано. Да, я сподіваюся, що все ж таки люди не будуть потрапляти в такі ситуації і будуть шукати можливості заробити в Україні, хоч як би це не було складно. Тим не менше, я думаю, що і громадські організації, і державні установи і надалі робитимуть все можливе, аби захистити громадян України від торгівлі людьми. 527 телефон безкоштовний, який працює з 8 до 8. Там можна дізнатися інформацію про безпеку і інформацію про допомогу. 527, телефонуйте, вам допоможуть. І залишайтеся пильними, залишайтеся впевненими в собі. Знайте, що є люди, які готові вам допомогти. Тим не менш, не потрапляйте в пастки, які розставляють не зовсім чесні люди. Дякую вам за увагу. Скоро побачимось.